Свято наближається. У Карітасі Коломийсько-Чернівецької єпархії стартувала акція «Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей-сиріт». Цьогоріч листи до святого написали близько 1500 дітей. Чи здійсняться їхні побажання і чи знайдуть вони під подушкою мріяний подарунок, залежить від кожного з нас. Більше від Мар'яни Мацьків. Кожна дитина щиро вірить у Миколая, тому довіряє у листі до нього найпотаємніші мрії і бажання. Для когось це новий одяг чи іграшки. Хтось мріє про телефон, а дехто просто сподівається на милосердя від святого і просить в нього здоров'я для своєї родини та миру для країни. Своєю і цілорічною працею, особливо цією акцією, хочемо показати, що ми готові ділитися, і наші люди готові ділитися частинкою свого серця. Настільки, щоб цій дитині, отримавши подарунок, було відомо і приємно, що про неї хтось думає інший. Про неї думає Святий Миколай. Цього року листи до святого написали діти з 10 інтернатів Івано-Франківської та Чернівецької областей, малеча з кризових та багатодітних сімей, а також діти з сімей переселенців і учасників АТО. Я просто знаю, що наші люди не є байдужі. Нашим людям не є важко ділитися частинкою свого серця. Наші люди вже взяли величезну частину листів від цих дітей. І ті листи, що залишились, вони просто, я впевнений, що недовго будуть чекати свого Миколая, котрий здійснить мрію дитини. Кошти на подарунки збирають традиційними шляхами. В основному через скриньки, розставлені по церквах. Люди також можуть допомогти, принісши нові речі та іграшки у Карітас або взяти листа від дитини. Відбувається акція з благословення правлячого архієрея Коломийсько-Чернівецької єпархії УГКЦ владики Василя Івасюка. Ми сьогодні переживаємо буремний час в Україні. Дітей-сиріт збільшилося. І Святому Миколаю цього року треба якнайкраще, ще більше постаратись, щоб особливо прийти до цих дітей-сиріт. Щоб зігріти їх не тільки тим подаруночком, але й любов'ю свого серця. Ось це є саме найважливіше. А діти, підхопивши цю любов, вони понесуть в ціле наше суспільство. Акція «Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей-сиріт» відбувається 14-й рік поспіль. Щоразу Карітас Коломиї відзначається масштабністю. Цього року на подарунки чекає 1500 дітей. Щоби Миколай прийшов до них, потрібна допомога небайдужих людей.